Вітаю всіх глядачів. Сьогодні подивимось модельку від нашого автоперому КРАС 6444. Це тягач. Візьмемо в такій коробці запакований. Такий. Тут ззаду ще є фотографії моделі, які випускає ще цей виробник. Ось, зараз ми його витягнемо з коробочки. Так, запакований. Ось такі блістери ще. Зберігати від ударів. Так, ось така у нас моделька КРАС 6444, сідловий тягач. Він створений на базі кар'єрного самоскида КРАС 6510. Призначений для буксирування напівпричепів масою до 32 тонн. На всіх типах доріг, а також по бездоріжжю. Повна маса автомобіля 23,5 тонни. Я його купив, тому що, по-перше, в мене такого немає ще тягача. І я планую докупити до нього напівпричіп. Такого зеленого кольору. Повинна скоро появитися цистерна ТЗ-22, я думаю, що її придбаю. Ось. У мене ж вже є тягач КРАС 6443. Вони подібні між собою. Ось. Такі самі, можна сказати, такі самі, але в чому ж різниця? 6443 має передній міст ведучий, ось оцей. І в нього довша рама, база довша, бачите наскільки. Ось. Ну, давайте його подивимось ближче. Це вже одна з старіших модельок, вони вже давніше продаються з минулого року, а можливо і роки два вже. Я тут точно не пам'ятаю. Ось. Такого темно-зеленого кольору. Фари окремою деталькою. І дзеркала бокового огляду також окремі. Так як в нових модельках вони вже зароблені такі з гуми, що легенько гнуться. Ці ще такі не дуже гнучкі, вони можна зламати. Так, і щітки лобового скла, також окремі детальки. Тут є напис КРАС. Вони автопоїзди просто профарбовані, вилиті разом з кабіною. Повторювачі поворотів на крилах також профарбовані. І ручки на дверях, і на кабіні також вилиті разом з кабіною. Крила, як все, йдуть вже пластмасові, а сама кабіна металева. Ззаду на кабіні є вогнегасник. Дзеркала профарбовані срібною фарбою для імітації дзеркала. І за кабіною є запасне колесо, ящик для інструменту, салон. Так, сидіння сірого кольору. Ось так буде вам видно. Кермо та панель приладів чорні. І важелі різні. Прилади, може так вам буде видно, чорного кольору. Ось, карти дверей темно-сірого кольору.
Ось тут сідло рухоме. Диски зроблені непогано. Пророблені як передні, так і задні. Гума традиційна для нашого автоперому. Така, як для вартості такої, то підійде. Задні стопи вилиті разом з рамою і профарбовані. Просто розділені сектори заднього ходу, а повороти і стопи одного кольору червоні. Тут імітація баків, два баки є. Давайте знизу подивимось. Знизу пророблений непогано. Глушник профарбований окремим кольором срібним, щоб відрізнятися. Тут є напис масштаб 1 до 43 та назва виробника «Наш автопром». Тут є напис марки КРАЗ 6444 і роки випуску 85-94. Так, видно імітацію двигуна, коробки передач, роздаточної коробки, карданних валів, мости задні. Досить непогано. Давайте подивимось його ближче. Сьогодні у нас на огляді був КРАЗ 6444, сідловий тягач від нашого автопрому. Дякую за увагу, до зустрічі.